Автомобілісти вимагають від влади узаконити нелегальну схему щодо євроавтівок. Що чекає на власників нерозмитнених авто, спробуємо обговорити сьогодні у нашій студії. Це програма «На часі». Кажу вам доброго вечора і поспішаю відрекомендувати гостей нашої студії. Поруч зі мною Іван Поробій, адвокат та юрист, Ігор Васильєв, голова Тернопільського осередку Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан», та Тарас Гутик, начальник відділу митного контролю Тернопільської митниці Державної фіскальної служби. Доброго вечора, кажу вам. Через кілька хвилин до нас також приєднається заступник начальника патрульної поліції у місті Тернополі Олег Сороковий. Ну, власне, давайте кілька слів обговоримо ситуацію. Власне, я думаю, що всі канали, так, всі сьогодні обговорюють те, що відбувалося і, можливо, відбувається ще зараз під комітетами, так, в комітетах щодо акції протесту, так, можемо так назвати, власників автомобілів на європейських номерах, які виступають начебто за легалізацію, і можемо сказати, що чи підтримати, чи не підтримати, не знаю, яка буде позиція. Ну, чи пан Іван, чи пан Ігор, скажіть нам, будь ласка, яка ваша позиція? Ви, напевно, сьогодні стежили, чи мета виправдової засоби, чи не надто, скажімо, радикально перекрили пів столиці, якось так склалося. Поки що начебто рішення немає. Я, з вашого дозволу, маленьку ремарку стосовно акції протесту. Це, скоріш, спосіб нагадати про проблему і про себе, а не акція протесту, тому що ми вже бачили, які акції протесту можуть бути. Це більше тему розкриє, напевно, «Автомайдан». Але і це добре, тому що проблема в державі є, це треба піднімати, і наші високопосадовці, особливо депутати Верховної Ради, як представники народу, яким делеговані повноваження, знають про цю проблему і не один день, і чомусь аж треба доходити до того, щоб перекривати рух столиці, щоб нагадати про питання. Ну. Ваша позиція, зокрема, і також «Автомайдану», ви маєте певне відношення до автівок, напевно, маєте власну позицію. Сьогодні, власне, активістів, всі активісти поїхали до Києва, ми маємо кілька коментарів і чекаємо прямого включення з Києва, тобто ми послухаємо вимоги активістів. І, ну, власне, також певне зібрання було також сьогодні таких власників, таких автівок у Тернополі. Ми також маємо сюжет, потім ми почуємо. Глядачам кажу, що ми працюємо у прямому ефірі, 25-25-97, номер нашої студії. Якщо ви користуєтеся такою автівкою, у вас є запитання чи коментарі, то, будь ласка, телефонуйте. Отож, Ігоре, ви, я так розумію, ні ви, ні члени вашої організації не їздять на таких автівках. Чому? Здавалось би, досить дешево. І враховуючи так ваш автомобіль, я думаю, можна було б на якомусь за ту саму вартість Range Rover їздити, купивши його. Або на двох. Ну, так. Ну, насправді, дійсно, немає у нас в організації авто, ну, я не помічав, що були люди на автомобілях на іноземних реєстрації, там, на польських бляхах будемо говорити, зараз вже всі канали навіть підхватили таку назву гарну «польські бляхи». Немає. Розділяв би цю проблему зразу на двоє, тому що я не впевнений, що всі люди, які вийшли сьогодні, приїхали під Верховну Раду, вони хочуть легалізувати свої. Ні, дуже сумно. Було б, щоб всі люди, які сьогодні приїхали, вони хотіли б легалізувати автомобілі на іноземній реєстрації. Раз. Попри це і «Автомайдан», і я особисто, скажімо так, ну, ми не є політичною партією, що ми маємо реагувати на кожен там, акцію протесту, але ми повністю підтримуємо зниження мита. Ми, більше того, хотіли б долучитись до того, що нам треба виробити, або ми будемо діяти по закону, і тоді треба розуміти, що в 2020 році ми отримаємо, що тільки буде дозвіл в'їзду Євро-6. Це буде проблемою для автомобілістів і для покупців. Тому що зараз ще діє Євро-5, і це там приблизно 2010 рік. І я пробачаюсь. І насправді 2010 рік, і навіть не всі автівки, є 12-й рік. Тобто це досить нові автомобілі. Тобто вони коштують і треба розмитнити. Треба розуміти, що діє закон у нас зараз про те, як так, можна дешевше. Представник митниці, який нам потім про це скаже. І треба прекрасно розуміти саме головне, що
їх вже є багато, цих автівок на євроблях. Ну, кажуть, близько 2 мільйонів. Власне, ну, давайте не запитаємо рахував їх пан скільки? Тарасу, ну, скільки так митниця декларує? Відомостей Державної офіційної служби, у 2017 році зараз знаходиться 164 тисячі транспортних засобів на території України. 164, то я ну, думаю... Ну, будь ласка, 164 тисячі. Але зараз також знаходиться 52 тисячі автомобілів, які вже з порушенням знаходяться митних правил України. Чекайте, бо покажуть, що лише 3 тисячі сьогодні приїхали до Києва. Ну, ну от, тобто... ви тут порахуйте. Тобто це вже є проблема, з якою держава не може нарахувати. От тепер, так як є там, скільки, 5 способів вести автівку. От є 5 чи 6 там способів, вже кажуть, сьогодні появився 6. Чекайте, навіть. Бо я знала про 2. Вже є навіть 6, сьогодні мені розказали, я просто зранку виїжджав від Верховної Ради. Мені було дуже цікаво, вже 6 є спосіб один. Я не буду зараз рекламувати, як це можна зробити, але це є проблема. І треба розуміти, що якщо б ми мали нормальне законодавство, цієї проблеми ніколи не було. Раз. Друге, якщо б громадяни України розуміли, що не можна порушувати закони України, також би цієї проблеми не було. Mm-hmm. Тобто ми маємо цю таку палку на двох кінцях. З одного боку, я в 2015 році купую автомобіль і розмитнюю його за 8 тисяч доларів, я розмитнення заплатив. Це з одного боку так. А з другого боку, я готовий, щоб мій автомобіль впав в ціні і боротися на те, щоб знизити мито, і щоб ми всі могли купити автомобіль, і щоб там це розмитнення коштувало 500 доларів, як в Європі. Я за, але давайте розуміти, що це спочатку треба навести порядок. Якщо ми доб'ємося, що у нас буде мільйон таких автівок. От раніше приходили ці власники на євро-номерах і пікетували Верховну Раду. Тобто приходили їх там 200 чоловік. Сьогодні, ви кажете, 2000 автівок. Що ми через рік мільйон отримаємо і буде колапс в Києві зовсім, я так розумію. Тобто те, що треба щось робити, це 100% без сумніву. Давайте ми послухаємо відеокоментарі. Я попрошу до ефіру сюжет. Це, власне, про те, що невеличка акція протесту сьогодні відбувалася під стінами обласної ради, тому що не реагувала десь влада на спочатку так на мітингувальників, і тому організували протести також і у Тернополі. Я прошу сюжет Євроавто до ефіру. Давайте подивимося, послухаємо, що вони казали. Барабани, плакати і більше тисячі автомобілів – так розпочався ранок під Верховною Радою України. Активісти, які їздять на євробляхах, прагнуть розмитнювати куплені за кордоном авто за доступними цінами. Акцію підтримали в кожному обласному центрі, зокрема й у Тернополі. Водії кажуть, що нині пересічному громадянину купити в авто Україні неможливо. Ціни вдвічі, а то й втричі дорожчі, аніж в Європі. А розмитнення іномарки класу Євро-5 коштує, як новеньке авто. Основна ціль – показати, що ми є. Що ми є на місці і не тільки в Києві, аби люди почули нас і дослухалися. Що ви відстоюєте? Ви щойно говорили з цифрами, порівняння? Ми відстоюємо доступне розмитнення автомобілів на євро-номерах. Для того, аби мали можливість українці за доступними цінами розмитнити їх. Тобто ми порахували і вирішили, прикинули, дійшли до висновку, що адекватна ціна, оптимальна ціна, то є 500 доларів або 500 євро для того, аби ми могли це собі дозволити в Україні. Ви теж їздите на євро-номерах? Так, я теж їздити на євро-номерах. Кожен з цих активістів, це його особисте питання вирішує? Розмитнення маєте на увазі? Я думаю, це обличчя питання абсолютно всіх українців, тому що коли ти все життя збираєш на автомобіль відкладач, тому що ну, при середній зарплаті нехай буде навіть 4 тисячі гривень. Скільки часу потрібно, аби назбирати на автомобіль, який вартує в нас, ну хай буде і від 4-5 тисяч. Ну, ви на власному прикладі пояснювали, самі купували за кордоном автомобіль, так? Так, я купував сам автомобіль за кордоном, перебуваю в Україні по режимі транзиту з виїздом за кордоном. Ну, схем насправді дуже багато. Про них одночасно в медіа розказувалися. Хтось їздить на автомобілі, який сюди приїхав іноземець. Таким чином вони можуть перебувати тут рік часу. В когось автомобіль в режимі транзиту, який теж переїжджає кордон час від часу. Тобто варіантів є багато, і ними люди поки що змушені користуватися. Для прикладу, ми розбирали автомобіль Volkswagen Passat B5. Орієнтовна його вартість за кордоном – це 2000 доларів.
Тобто, ну, це вже ціна, за яку ти в Україні не купиш автомобіль нормальний, скажімо так, не вбитий, не гнилий і до цього ж комфортно. Стосовно цифр. В Німеччині розмитнення такого автомобілю вартує 0 євро, реєстрація 60. Аналогічні ціни в Литві. Розмитнення 0 і реєстрація 60. В Польщі, в нашій сусідній державі, розмитнення 3,6% від вартості автомобілю і реєстрація 110 євро. Відповідно ж, в Україні розмитнення такого автомобілю складає 4638 євро, мито 200 євро, ПДВ 1368 євро і реєстрація 274 євро. Всього разом 6480 євро просто з нічого береться. Аби вільно користуватися автомобілем з іноземною реєстрацією без розмитнення, водії використовують безліч схем. Хтось реєструє машину на іноземну фірму і приганяє її з-за кордону. Інші купують у посередника іноземця. Я зараз роблю так. Моя людина, у мене на роботі в Болгарії, мій менеджер, я його відрядженням посилаю сюди. Він заїжджає, сідає на автобус, після того, як він виконав свої справи, їде назад. А я їжджу на своїй машині, яка офіційно моє майно, але вона використовується в службових цілях. То невже для таких людей, можливо, потрібен механізм? Більше 9 років я не розмитнюю авто своє і не збираюся. З тернопільськими мітингувальниками зустрілися представники влади. Вони висловили автомобілістам свою підтримку. Однак зазначили, що на рівні області такі питання не вирішуються. Чекатимуть вказівок з Києва. А в столиці наразі напружена ситуація. За словами активістів, поліція не пропускає автомобілі учасників акції під Верховну Раду. А народні депутати вже збирають нараду. Поки у Верховній Раді вирішують долю авто на іноземних номерах, водії змушені перетинати кордон щорічно, а деякі – кожних 10 днів. Богдана Сарабун, Андрій Черничук, Вісті ТТБ. Ну, ось бачимо, якось так розвивалися сьогодні події і в обласному центрі, во всіх обласних центрах, напевно, України. Ну, і дещо так потім будемо мати включення з Києва, нам скажуть, які їхні основні вимоги. Але, власне, з коментаря ми вже почули, що доступне розмитнення, так, мораторій на дію екологічних норм Євро-5 і таке всяке інше. Ну, поки що хочу запитати представника митниці. Скажіть нам коротко, які зараз є легальні методи, аби на такій машині їздити, і які ваші в принципі повноваження, аби разом з поліцією, напевно, так, ви вже тут спільно, щоб знаходити порушників. І чи вже знайшли? Яка ситуація в Тернополі? От зараз це питання до вас. Якщо брати на сьогоднішній день, згідно чинного законодавства, діючого Митного кодексу, транспортні засоби на іноземній реєстрації можуть бути ввезені або тимчасово, в режимі тимчасового везення, або ввезені в режимі транзиту. Тобто два методи, таких так? Основних. Пан Ігор знає 6, але основних законних 2. Ні, маю на увазі законні методи везення транспортних засобів на іноземній реєстрації. Якщо брати везення на тимчасове везення, значить для нерезидентів їм дозволено возити такі транспортні засоби, які зареєстровані в іноземній державі і мають постійну там реєстрацію. І громадянин, нерезидент має бути також мати постійну реєстрацію за кордоном в тій державі, в яку він возить тимчасово, і має ввозити даний транспортний засіб іменно він, і користуватися на території України може тільки він. Тобто це іноземець, так? Так. Говоримо за іноземця. Такий іноземець може ввести цей транспортний засіб терміном до одного року. Угу. Українець 5 і 10 днів. Резидент, якщо возить даний транспортний засіб тимчасово, він і, по-перше, має вже декларувати письмово, і також мають бути сплачені податки у розмірі, які би мали бути сплачені при імпорті даного транспортного засобу. Тому під сплату мито може тільки тимчасово громадянин України вести дані транспортні засоби. Тобто, ну, а схема про те, що 5-10 днів перетинати, то це другий варіант. Ага. Це є громадяни можуть возити транспортні засоби в режимі транзиту. Я зрозуміла. Скажіть... Але ці транспортні засоби, привезені засобів на кордоні, має бути сплачено заставне мито, яке потім при вивезенні повертається громадянину. Тому так ніхто їм... Винятком з цього є якраз оці транспортні засоби, які мають постійну реєстрацію в іноземних державах. Вони не потребують оцеї застави сплати, але вони впускаються строком на 10 діб
Якщо людина буде пересікати кордон в іншому митному органі, ніж в якому він в'їхав, і на 5 діб, якщо він буде виїжджати в тому самому митному органі, який він в'їзд. Ну, ми ж розуміємо, от каже чоловік 9 років, там він так, ну, якось користується такою нормою, що може ухилитися від сплати, так, мита. Ми знаємо, що багато цих автівок, ну, розуміємо. Скажіть, що робиться спільно? Я розумію, що ви не маєте жодного права зупинити автівку на іноземних номерах, так і вони всі про це говорять, я сама знаю, так, і сказати, що от давайте вас перевіримо. Таке, ну, десь частково може допомогти поліція. Як ви, чи співпрацюєте, чи не співпрацюєте, пане Олеже? Тобто, чи були такі прецеденти, що ви зупиняєте через порушення правил дорожнього руху і потім здаєте людей, чи якимось чином ця співпраця називається митникам? Дійсно, ми співпрацювали з митною службою, співпрацюємо також зараз при зупинці транспортного засобу на закордонній реєстрації, коли він порушує правила дорожнього руху. Перевіряється даний транспортний засіб з боку патрульної поліції, з боку поліції по базах даних, відповідно, це водій може, патрульний поліцейський може перевірити свідоцтво про державну реєстрацію транспортного засобу, поїзд обов'язкового цивільного страхування і посвідчення водія, відповідно, категорії. Ну, ви можете перевірити, але ви, тобто, нічого не можете штрафувати, ну, тобто, за порушення митного законодавства. Ви лише мусите так повідомити. Ми перевіряємо ці от, три документи, які зобов'язаний мати кожен громадянин при керуванні будь-яким транспортним засобом на території України. По інших базах, тобто по митним базам, ми перевіряємо через наші суміжні чергові служби. Тобто інформація про номерні знаки даного транспортного засобу передається на чергову службу митниці, і тоді вони перевіряють по даній базі і дають відповідь, чи вона не порушує митне законодавство, цей транспортний засіб зараз знаходиться з порушеннями чи не з порушеннями митного законодавства. Якщо це називається така, ну, це облава, це боротьба з, так, з автівками, які незаконно перебувають на території України з іноземними номерами, так? Тобто це така спільна співпраця з митницею. Ну, як це, почекайте секунду, ну, як спільно, на якій основі ви, патрульна поліція в базу митниці, по базі митниці пробиває машину, на якій основі? Ви підозріла машина, що вона давно тут їздить, бо ви її давно тут бачили, чи як? Ні, ну, на які основи? Жодної немає основи. Основа є одна, що до компетенції поліції відноситься будь-яке порушення законодавства на території України. Поліцейський, враховуючи те, що може бути порушення митного законодавства, зобов'язаний перевірити даний транспортний засіб по всіх можливих базах. Ага. І не тільки. Угу. Можливих, ну, у вас вона суміжна. Я так зрозумів. Ви мусите, у вас немає бази. Ви мусите подзвонити. Так, так, ну, ви от, я це уточнюю. Чергова служба зв'язується з черговою службою митниці і перевіряється даний транспортний засіб. Тобто це по всій Україні зараз, власне, відбуваються такі. Вони зараз активізувалися останнім часом, така, ну, чи відстеження, можливо, чи боротьба з порушниками, пошук таких порушників. Чи, в принципі, це було від початку створення патрульної поліції, це були ваші завдання? Це будь-яке порушення законодавства. Я зрозуміла. Постійно входить в компетенцію поліції. Мені кажуть, що ми спробували зв'язатися з активістом, який був сьогодні у Києві. Якщо нам таки вдається, він ще на зв'язку, то ми пробуємо включитися. Давайте попробуємо. Це пан Ігор Костюк. Ви мені даєте його до ефіру. Доброго вечора чи доброго дня ще? Добрий вечір, я вас прекрасно чую. Ну, отож, власне, ви вже повертаєтеся з Києва. Розкажіть нам, що відбувалося, на чому все завершилося і які ваші основні вимоги були сьогодні і чи чогось ви добилися? Ну, я повертаюся наразі в Тернопіль, зараз зупинилися якби в Дубну, щоб поспілкуватися з вами. Я якби є тернополянин, громадський активіст і долучався до акції громадської організації «Автоєвросила» у Києві. Вимоги «Автоєвросили» були в тому, щоб узаконити ситуацію, яка є з автомобілями на єврореєстрації, тобто, щоб розмитнення проходило, але проходило воно по якихось максимально європейських стандартах і по допустимих цінах для українців. Тому що громадські активісти, люди, які дійсно пересуваються на автомобілях з європейською реєстрацією, зараз масово хочуть якось встановити лад в країні. Тому що те, що зараз відбувається, це повна анархія, де немає оцих баз, я почув, що ви про
вони говорили, де розмитнення в десятки рази завищені, чим в інших країнах. Чому так багато литовських і польських автомобілів? Та через те, щоб зареєструвати з Німеччини автомобіль в Литві коштує 90 євро, а потім ту саму машину, щоб перевезти в Україну по нашому чинному законодавству, людина має проплатити там 4 чи 5 тисяч доларів. Це просто якби є здирництво, і це потрібно врегулювати згідно вимог сучасного часу, згідно вимог українців. Ми вас зрозуміли. Скажіть, тобто працівника митниці не цікавить, яким чином ввіз автомобіль пан Ігор, і тобто яким чином так він поки що їздить законно? Якщо говорити там, наприклад, в мене в принципі було 4 автомобіля. Деякі були на українській реєстрації, деякі на європейській. Зараз один з автомобілів на литовській реєстрації. Її ввіз не резидент, тобто не я перетнув кордон, тому що так, на жаль, побудоване наше законодавство, що всі інші громадянини світу можуть рік часу спокійно їздити на європейській реєстрації. А от українці, от якщо ти українець, то ти маєш їздити 5 або 10 днів. Ось така якби дуже хороша норма закону. Тобто, якщо ти народився в Україні, ти українець, тебе будуть дискримінувати, будуть заставляти тебе їздити тут тільки 10 днів по закону. А якщо ти громадянин Алжирії, Нігерії, Молдаван, Білорусь, ти можеш спокійно їздити на цьому автомобілі рік часу. Але ж, в принципі, по закону можна не володіти автомобілем, але на ньому пересуватися. Тому на даний момент, якщо брати до уваги автомобіль, на якому я пересуваюся, я не є його власником, але я на ньому маю право пересуватися. Якщо я порушую правила дорожнього руху, от тут дуже важливо, так, Ігор, я хочу, щоб ви з нами, будьте зараз на зв'язку, поки власне, пане Олеже, якщо він порушує ці правила дорожнього руху, що ви зробите? Ви дасте також на митницю, і вони побачать, що... В першу чергу, транспортний засіб – це є засіб підвищеної небезпеки. Це є найважливіше. Кожен транспортний засіб повинен бути відповідно зареєстрований. Оскільки транспортний засіб – це є засіб підвищеної небезпеки, можуть виникати різні ситуації, ми, як поліція, повинні швидко, чітко встановити власника або звузити коло осіб, яке могло керувати даним транспортним засобом. Тому що власник там литовець, так? Так. Латвієць, вибачте. Тут різні є варіанти. Тому основна вимога від поліції – це те, що даний транспортний засіб повинен бути відповідно зареєстрований. Тому що дуже багато почасто випадків ДТП, після яких так звані власники, користувачі залишають даний транспортний засіб, і бувають і летальні випадки, і нанесення значної шкоди, просто залишають даний транспортний засіб, тому що він розуміє, що йому він вже не потрібен, його ціна значно низька, і встановити його буде нереально. Тобто ви тут десь частково розділяєте поліція позицію також і цих активістів, тому що треба ж якось легалізувати в будь-якому випадку, так? Тому що вам, можемо так сказати, так? Пане Ігоре, вас зупиняли колись патрульні? Що ви їм казали? Що ви не власник? Що це не ваше? Коли мене зупиняли останній раз вчора в місті Чорткові, попросили пред'явити документи на автомобіль, я показав патрульній поліції. В принципі, яка була ситуація? Вони сказали, в нас там операція така, тобто в нас дуже багато угонів в місті Чорткові. Я кажу, окей, є орієнтування суто на такий автомобіль, які у вас угони. Поліцейський замишкався, тому що він толком не знав, які в нього автомобілі оганяють. Але я поступив просто коректно, кажу, дивіться, я пред'явлю вам документи на автомобіль, я пред'явив своє посвідчення водія, я пред'явив автоцивілку, тобто страховку на моє ім'я і на цю машину, і техпаспорт. Сказав, є ще якісь питання? Ні, немає. Тому що я правил дорожнього руху не порушував. Якби я хотів, я би, в принципі, міг ще поспілкуватися з поліцейським, чому мене було зупинено. Тому що в законі про національну поліцію є чіткі параметри, вони мають право зупиняти. Зрозуміли, напевно, що ви орієнтуєтеся. Чи є запитання наших гостей щодо того, конкретно, так, легалізувати? Добре, є певні законопроекти, я знаю, так? Два законопроекти є, наскільки я розумію. Да, вони лежать давно. І сьогодні там в комітеті Южаніної, вони, і хлопці, я так розумію, пікетували комітет і блокували. І ще раз, я з Ігорем не маю до Ігоря ніяких запитань, тому що цікавився цим питанням.
І ми вже з вами, в принципі, про це і поговоримо. Скажіть мені, пане Ігоре, конкретно, є два законопроекти. Ви, вас є от чітко, ви підтримуєте саме цей законопроект чи інший законопроект? Як легалізувати? На яку, так, на що повинна піти влада, щоб митниця, так, щоб які зміни внести до митного законодавства, щоб були для вас оптимальними? Так, як ви хочете, щоб ви сьогодні цього добивалися? Тому що, ну, на комітеті, я так розумію, ваші представники також спілкувалися з депутатами, ми спробуємо потім з ними зв'язатися, що з того вийшло, але які ваші основні такі законодавчі вимоги? Дивіться, сьогодні, ну, не вдалося поспілкуватися з парламентарями через те, що чисто випадково саме сьогодні сесію перенесли в роботи в комітети, тобто, щоб уникнути прямого спілкування активістів із депутатами Верховної Ради. Щодо законопроєктів, там ідуть іще консультації. Вже рік часу ми вносимо правки. Спочатку, якби чиновники говорять, ми не знаємо механізму. От вся Європа знає механізм, як розмитнювати автомобілі в десятки разів дешевше. Ми не знаємо. Коли там різні народні депутати повносили в законопроєкт, їх реально є багато. Якісь вже внесені в порядок денний, якісь не внесені. Воно там хаотично відбувається. Наші основні вимоги – це справедливе розмитнення, тобто, ну, наприклад, дозволити розмитнювати автомобілі не тільки від 2010 року, як зараз є, а будь-якого віку, тому що це легенда, що не можна увозити старі автомобілі. Вже конкретно наші українські активісти ввезли в Польщу Запорожець, якому там 30 років, і його розмитнили буквально за два дні і поставили на польські номери. Тобто в Європі немає ніяких вимог Євро-4, Євро-5, це все легенди, і це все самі собі придумали чиновники в наших кабінетах. Тобто скасувати оці стандарти, які придумали просто автолобісти і олігархи, щоб збагачувалися, щоб кожен українець міг ввести собі будь-яку машину на територію України, її зареєструвати і заплатити справедливе мито. Тобто, наприклад, там, якщо це машина в межах 3000 євро, то там 500 євро, наприклад, людина платить за розмитнення. Це є адекватна ціна, це є ті гроші, які підуть в бюджет, тому що якраз ми хочемо, щоб наповнювався бюджет. Тому що зараз наповнюються просто сірі схеми фірм литовських, фірм польських та інших якихось там іноземців, які там ці автомобілі возять. І ці гроші йдуть поза бюджет, вони виводяться з України. Ми ж намагаємося достукатися до парламентарів, до Кабінету міністрів, що дайте можливість людям платити гроші в бюджет, але дайте платити адекватну ціну. Тобто, наприклад, якщо ви купляєте телефон за $300, ви ж не платите ще мито за $600, бо він зроблений за кордоном. Ми вас зрозуміли. І ще одне коротке запитання. Ви вважаєте справедливо, власне, що, ну, я так розумію, що так зі слів президента, що буде посилення відповідальності за порушення законодавства, так, ну, є така зараз інформація, і є небезпека, що десь можуть ретельніше відстежувати і такі спецоперації проводити щодо власників таких автівок. На ваш погляд, справедливо, що є люди, які десь мали можливість домовитися, скористатися, знати в обхід законодавства і купити, щоб іноземець перевіз там ще щось, і їздити, власне, на класній машині, а хтось не мав можливості і їде на ланосі або взагалі їде громадським транспортом. Тобто десь в неврівних умовах сьогодні всі українці, ну, як ви гадаєте, справедливо чи несправедливо сьогодні? Несправедливо, що інформація доноситься не до всіх, і законність в нашій країні на сьогодні діє вибірково. Тобто для певних громадян пан зараз хоче про те, щоб всі зараз так зробили, так, щоб пан працівник митниці сказав, що, друзі, є такий метод, давайте, буде всім дешевше. Дивіться, ми за те, щоб все було справедливо, все було прозоро в нашій країні. Якщо президент хоче зробити жорсткіший контроль, так нехай він цей жорсткіший контроль проводить не тільки до громадян України, а й до митниці, до працівників поліції, щоб до всіх було законні вимоги, щоб працівники поліції мали чіткий закон, по яких вони можуть зупиняти ці автомобілі. Тобто, якщо так хочуть зупиняти автомобілі на єврореєстрації, так нехай офіційно внесуть цей закон і приймуть. Їде литовський автомобіль, це одна з причин його зупинити. Нехай на митниці нарешті розберуться із хабарями і з поборами, щоб всі відповідали перед законом, а не тільки оці прості українці, які десь заробили свою тисячу, дві-три тисячі доларів за кордоном чи тут важкою працею. І от вони мають відповідати, що десь щось легенько порушили. Щоб нарешті помінявся цей принцип, що якщо ти вкрав кілограм цукру, ти сидиш в тюрмі, якщо ти вкрав десятки тонн, то ти там поділишся і будеш далі вчити ще інших красти. Можете так, ну, будь ласка. Пане Юра, скажіть, будь ласка, мене цікавить два питання. Перше питання,
взагалі ваше бачення, чи буде якийсь результат, і чи є якийсь хоч зараз проміжний результат. І друге питання трошки буде неетичним. Хто ваш конкурент? По першому питанню, результат буде, тому що зараз вже набралася критична маса активістів, людей, політиків, які хочуть якось розібратися в цьому питанні та поставити крапку. Тобто мільйони автомобілей завезені, і це треба якось узаконити, що з цим. Так. Дякую, буде. Друге питання. По конкуренту я не зрозумів, конкурент в чому? Тому що завжди є дві сторони. Ви за одне, а хто проти вас? Чому так? Ваша думка, чому так? Конкуренти – це певна кількість олігархів, які контролюють автолобі в Україні, тобто виробництво дешевих китайських автомобілів. Наприклад, той самий «Ланос», який збирається в нас, чомусь навіть в Росії в два рази дешевше виходить. Тобто на цьому наживаються на простих громадянах група олігархів, які контролюють ці заводи. Хто цей бенефіціар по прізвищах, якби не готовий назвати, але це декілька людей, яких можна... Васадзе. Робота для журналістів. Ну, ми вас почули. Я вам дуже дякую. Якщо в нас ще буде необхідність і ви будете на зв'язку, то ми ще спробуємо зателефонувати. Але поки що дякую. Ми почули ваші вимоги. І далі хочу запитати працівника митниці, власне, ну, десь в чомусь непевно, можливо, чи має рацію, чи немає наш додзвонювач. І, ну, бачите, каже, він їздить так. Тобто до нього претензій поки що не може бути ніяких, згідно нинішнього законодавства. Я, наприклад, згідний з ним тільки в одному, що він каже, що всі повинні дотримуватися законодавства, яке чинне на нашій державі. На жаль, ця людина вже не дотримується даного законодавства, бо вона його вже порушила. Тобто він вже порушує, так? Ну, це вже не до нас, розумієте, є законотворчі, як то кажуть, люди, які ці закони пишуть. Ми їх повинні вимагати того, щоб їх дотримувалися. На сьогоднішній день він вже порушує, тому що іноземець залишив транспортний засіб, передав іншій особі. Це думаю, порушення таких, митного кодексу. Таких порушників чітке. Що ви зараз можете в цьому випадку зробити? Тому що, знаєте, дуже багато людей, які не є затятими активістами, але їздять на таких машинах, ми їх обдзванюємо, це багато моїх знайомих, і вони кажуть, та ви що, то я як прийду, якщо я скажу, то мене потім як зловлять. Тобто, ну, бачите, є десь таке побоювання. Що у вашій компетенції і патрульної поліції, наприклад, от така автівка, він є порушник, ще багато порушників. Крім того, порушник що ви чого? Передаєте... Ну, митного законодавства. От мене цікавить. Так, ну це сказав працівник митниці. Що зараз у ваших повноваженнях і чи, власне, те, про що говорять вони, допоможе також і вам? Тобто, чи це наша мета зрозуміти, чи це спільна? От каже патрульна поліція, так, і їм теж було б класно, добре, якби була якась реєстрація, хоча б, щоб вони розуміли, знайшли. Ви кажете, що вам, напевно, також було б комфортніше. Але чомусь так, і ніби ви так, люди в погонах, ви держава, а вони активісти. Тобто, мали би ми хоча б зрозуміти, що ніби на одній хвилі всі. Чи ні? Діло в тому, що контроль за даною транспортним засобом здійснюється митницею, яка через яку в'їхав даний громадянин. Тобто ви нічого за внутрішня митниця, ми маємо інформацію тільки тоді, коли вже прострочений той термін ввезення транспортного засобу. Тоді митниця, через яку в'їхав, вони розсилають орієнтування по митницях, щоб встановити, виявити даних громадян вже тоді, тільки коли закінчився термін автомобіль. Зворотнього вивезення. Автомобілі? Так, автомобілі. Тобто поки що... Громадянин там польський. Тоді ми здійснюємо якісь ці дії, і якщо ми виявили порушення, то, звичайно, митницею складається протокол. По скільки вже було виявлено? Ну, якщо у вас є що додати, прокоментувати, будь ласка. Давайте, бо це дійсно офіційно все, ми тут ну, гарно, тобто, гарно офіційно. На, як казала бабця, на хлопський розум. Дуже просто. Все правильно. Проїжджає машина, проходить митний термін, після цього ця митниця, цей автомобіль, не громадянин, або громадянин, поляк, литовець, там через кого, через дідь колесо все проведено. На кожного там того поляка по 500 автомобілів вже висить. Подається автомобіль, там, що він такий-то автомобіль, вже закінчився в нього термін. Після цього я приходжу і кажу, я от такий-такий поганий, дійсно порушив термін, але це не мій автомобіль. Це автомобіль поляка, який привіз мені сюди. Я готовий понести покарання.
плачу штраф там 17 тисяч, 8,5. Якщо це дорогий автомобіль, в нашій Україні, ну, в державі, два рази за одне і те саме судити не можуть. Тобто, коли я сплатив штраф, я легалізував свій автомобіль на цілий рік. Я буду далі їздити. Розумієте, ситуація доходить дуже до критично. У нас вже було, коли ви молодша трошки від мене, слава Богу. Ви, напевно, не пам'ятаєте, був такий тимчасовий в'їзд колись. Вже був раз. Їздили на ТЕТ-номерах, такі в нас по Тернополі. І я мав такий автомобіль. Я його купив в Чехії за 400 доларів. Тут поїздив. Потім нічого не залишалося, бо їх вже було стільки, що поліції, міліції, бувші ГАІ, нічого не залишалося, як видати оці квадратненькі номера на тимчасову реєстрацію. Це в нас давали вони квадратненькі назад, в Хмельницькому такі просто були номерні знаки. Ще рік поїздили, ще їх накопичилось. І потім дозволили їх розмитнити. Хто розмитнив, той розмитнив. Хто не розмитнив, мусив вивезти або віддати на автошрот. І все. Порядок мусить навестися все рівно. Чим довше держава, Южаніна, митниця, президент буде тягнути з цим, і чим більше буде в нас буде замість того, щоб знижувати акцизи, мито і розмитнення, будуть його піднімати і дурні всякі поправки робити до таких законів, як ми з вами колись говорили про закон, який зараз діє. Не Євро 5. Діло в тому, що я приїхав, мені треба доказати, що моє БМВ є БМВ. Ну, не ж треба, вже до абсурду, треба було довідку таку. А в нас в Тернополі не роблять. Я мусив їздити до Хмельницького робити довідку, що от БМВ, воно дійсно БМВ, бо так ж не бачить працівник поліції, що це БМВ. Не видно. Всі знають, а от він не може прописати. То доти буде отака вакханалія. І це дійсно, от Ігор правильно сказав, це ненормально. Патрульна поліція не може ідентифікувати автомобіль. Це велика проблема. Але давайте починати кожен з себе. Дуже гарно сказано. Патрульна поліція, що патрульні поліцейські не їздять на таких автомобілях? Вчора чи позавчора в Харкові патрульний поліцейський з главку київського вбив дівчину, бо вона сиділа збоку, на машині на литовських номерах. Наш активіст Хмельницький 30 автомобілів сфотографував під патрульною поліцією, де патрульні поліцейські приїжджають на роботу на різних номерах. Тобто давайте не будемо зараз шукати бази і штрафувати простого Васю. Або давайте візьмемося кожен з себе і не будемо їздити. Я не їжджу, ви не їздите, хтось не має можливості їздити. Бо тут правильно ми говорили, тому що простий дядько не буде їздити, він боїться. А от ми шукаємо завжди собі, українець вміє знайти. Якщо держава про нас не подумає, як нам зробити, щоб було комфортно, окей, ми тимчасова реєстрація пройшла, заборонили її, ми знайшли всякі ходики, 6 ходів законів, якому ми зараз розплодили, скільки 2000 автомобілів сьогодні в Києві на бляхах. Так, Волошов, давайте я хочу запитати ще працівника патрульної поліції, чи які у вас були випадки скоєння ДТП і що ви робили, ну, тобто, наскільки це все критично віднайти таку машину. Кажу, що ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 25-25-97, якщо ви їздите на європейських номерах, не розмитлені автомобілі і маєте що сказати, телефонуйте, будь ласка, кажіть. Чи були випадки, і, власне, чи можемо ми про спільну операцію, ми говорили, ми ще трошки вас відпускаємо, скільки ви вже таких штрафників знайшли? Порушників знайшли в Тернополі чи в області, і що вони там платили? Ну, перше запитання, напевно, скільки знайшли, то до працівника митниці. Ну, у 2017 році щодо транзитних машин вже складено 61 протокол. Якщо брати по аналогії з минулим роком, там було порядка 20 протоколів. Ну, тобто це дуже мало. Ну, в автопробізі недавно брали 200 автомобілів. По тимчасовому везі складено 5 протоколів, в минулому році був один протокол. Ну, тобто, зрозуміло. Щодо того, якщо скоєння ДТП, чи правду кажуть, що ну, от справді може власник, не власник, а водій втекти і потім шукати вітра в полі. Чи були такі випадки в Тернополі? Ну, дійсно, такі випадки бувають. Це не поодинокі випадки. Дійсно. То все залежить, ну, в більшості залежить від суми збитків, в першу чергу, і від стану самого водія.
Ці випадки бувають також не тільки на номерах закордонної реєстрації. Я розумію, може просто бути, яку чи вони несуть ту саму відповідальність, чи ви так само можете їх відповідальність однакова. Що, ну тобто вас небезпека лише в тому, що ви не можете знайти власника, так? Небезпека полягає в тому, дійсно, що і водій розуміє, що коло осіб, які можуть керувати даним транспортним засобом, може бути чуть не цілий Тернопіль, і тобто дуже важко і в Польщі ще. Так, дуже важко знайти, і водій в деякій мірі розуміє якусь частину ненаказаності, безнаказаності, і тобто це може бути однією з причин здійснення таких розвитрансфертних пригод також і з летальними випадками. Тобто вони себе почувають так менш-більш вальяжно і... Хто почуває? Нас народ почуває, на яких любих номерах вони себе почуває, нас народ вальяжно. Нас народ привик пити і їздити. От і все. Причому тут польські номера? Ну, але ще хтось каже на польських номерах, що от ви знаєте, так сьогодні говорила з жінкою-активісткою, до речі, вона каже, я так обережно їду, щоб мене часом патрульні не зупинили, щоб часом вони потім не з'ясували, що я порушую митне законодавство. І, в принципі, бачите, от декого це стимулює до дисципліни. Але тут громадяни свідомо, вони вже сідають за кермо, вони розуміють, що їхній транспортний засіб незаконно вони ним користуються і вони пересуваються ним також законом. Більше того, ви праві. Більше того, коли його ввозився цей автомобіль, той громадянин його, який купив, він вже був готовий на цьому полулегалі їздити. Так. Це було свідомо зроблено, зрозуміло. Але це не від того, що він мав 100 тисяч доларів в сейфі, і він йому треба їздити там кудись. Ні, не від того. А є такі люди, багаті, які сказали, а чого я маю платити державі? Хоч ніби так, ніби то не його держава. Я чужа держава, чужі держави, чого я маю платити? І комусь обідно. От в Польщі він, і от дійсно, цей запорожець, який вони розказують, ну а от у чому воно, ну, от так? Так, там ситуація була, що там розмитнили за 300... Тут вивезли з України, там розмитнили за 300 доларів, а сюди вивезли скільки? 3000 сказали їм чи як доларів, що треба. Угу. Ну чому воно має бути так? Скажіть нам, будь ласка, працівника митниці, ну, оцінюючи цю ситуацію, тобто тут, на ваш погляд, я розумію, що ви людина в погонах, так, і десь не можете аналізувати, але бачачи ситуацію, яка склалася, ви очікуєте, що, в принципі, десь є обговорення про те, що як було б найкраще, як чи знизити, чи реєструвати їх, чи дати вам більше повноважень, щоб десь їх карати, і тоді вони вже не будуть ці люди купувати, десь не буде спокуси їх такі машини ввозити сюди. Я ще раз буду повторюватися, насамперед всім треба дотриматися законодавства України. І все тоді буде, стане на своє місце. Якщо людина свідомо йде на порушення, я рахую, що за таке порушення повинно бути покарано. Тобто ви погоджуєтеся? То, що тут не є виявлення цих правопорушень, тому що в нас немає тих повноважень, якщо в поліції немає інших повноважень, це вже друге питання. Але потрібно дотриматися закону. Ні, ну закон. Закон державою було зроблено, закон про стимулювання ринку вживаних автомобілів, де було знижено наполовину мито. Це ми зараз говоримо лише про Євро 5, так? Так. Тобто зараз розмитнити законно машину старішу неможливо. У 2017 році означається, вже увезено, за 16-17 рік вже увезено 2,5 тисячі в Тернополі транспортних засобів таких. 2,5 тисячі. Так. Це цінові, яким 7 років, так? І перечислено більше 200 мільйонів гривень податків в бюджет держави. Ну, але... Є люди, які платять податки. А є люди, як цей пан Ігор, який не хоче платити податки. Є такі тобто люди. Тобто зараз офіційно і він буде розмитнити розвивати автомобілі цю тему до тих пір, поки або його не покарають, або він не передумає. Ви пойміть, про що там йде мова ще, щоб активісти виходять, що вони і деякі з них і не можуть ввести ці автомобілі, які вони хочуть їздити. Це також дискримінація українського народу. Бо я, наприклад, не маю ніякої ілюзії, що от завтра, якщо ми дозволимо в'їзд і там 20 років автівці, що завтра всі ми захочемо їздити на автівках, яких по 20 років. Звичайно, що ми будемо, як всі люди, йти до кращого, як вся Європа. Брати, от їду всю Європу об'їхав. Всюди малолітражки, машини там якісь там 10-й рік, 11-й рік, 12-й рік, немає, дуже мало джипів. Всі їздять якісь на сімейних автомобільчиках, і ми до цього дійдемо. Ті, які мало беруть розхід малий палива. Зараз газ піднімуть і дійдемо. Так, воно все буде, але не треба розуміти, тут якраз в цьому, а можливо я хочу.
мати машину з великою кубатурою, її розмитнити. Я не хочу її ввести на якихось номерах молдавських. Але я, бо я там кохаюся в 600-му мерседесі шестикубовому. І я там автомобіліст, я хочу, але я не маю можливості. Це також неправильно. Ну, але я з вами погоджу, ви нічого не можете зробити. Ви дієте по закону. І треба діяти всім по закону. Але в цьому і справа якраз, що не може цей закон. Бо Янукович теж діяв по закону. Да. Я перерушу, пані Аню, але я би хотів апелювати до представника митниці. Він стверджує, що ми всі повинні жити по закону. Правильно? Це правильно. Але є одне але. Справа в тому, що закон – це не скала, це не мур, це не аксіома. Він здатний змінюватися. І в даному випадку, коли є така проблема, мене би цікавило, як правника, а що робить митниця? Яка її позиція? Чи виступала вона з якимись пропозиціями щодо врегулювання цього питання, щодо зміни законодавства? Адже все лежить в чому? В законі. Що таке закон? Це суспільний договір, це правила гри. Вони просто змінюються, чи чуть-чуть видозмінюються, і зовсім по-іншому все виглядає. А в мене складається враження, що вам так зручно. От такий закон і все. Ну, власне, від нашого спікера нічого не залежить. Ні. Так мене цікаво, позиція митниці. Добре, чи були, чи виступали законодавчими ініціативами? Цей новий закон, якщо про стимулювання вживаних транспортних засобів, він на що був направлений? Він якраз приймався, і всі, і активісти всі говорили, і всі говорили, що зменшиться кількість транспортних засобів на іноземній реєстрації, якщо зменшити мит. Зменшили мит. Кількість транспортних засобів на іноземній реєстрації виросла. Ну, це закон з тим, воно одне з другим. Добре, давайте знизимо до $1000. Де є гарантія? Для чого платити 1000, як можна далі їздити на іноземних номерах? За дурду. Дивіться, тут, якщо вже ми будемо розглядати з такої сторони, і так як ви ведете до того, що ми там по новому закону, скільки 250 мільйонів, то тоді мене, якщо ми будемо з господарки підходити, так? То чому ми втратили цей ринок такий великий ще? Ми втрачаємо. Тут не сплачено, правильно? Тобто, якщо б ми мали на оці вживані авто, один закон є той, другий інший. Я, наприклад, розумію, що якщо ми будемо ввозити там, до 5 років, він там хай буде там, $300, там, 7 років $500, я там кохаюся в якійсь старому автомобілі, хай там буде це $800. Я розумію, що це була би шкала, і ми всі, держава заробила на цьому, а не в тіньовий ринок 2000 автомобілів загнала. Це теж неправильно. Я не маю претензій до вас. Я розумію прекрасно, що це треба і закон, і один, і другий. Це треба думати, як зробити. Але якось Європа це зробила, що ну, немає такого колапсу. Я не бачив в Польщі там, мільйон машин на молдавських номерах. Справа, пане Ігор, справа в чому? Ми говоримо про вершинку айсберга, так? І самі прекрасно в душі і розуміємо, що ми говоримо не про те. То ми ж говоримо не про те. Ну, зрів корінь. Давайте будемо дивитися, в чому проблема. Так, ну, проблема якраз в тому, пані Аня, про що говорив цей наш доповідач зі скайпу, пан Ігор. Так, проблема в олігархах. Так, проблема в надприбутках, пізніше, бо нам треба буде відпускати. А державі треба гроші. Води косять на рівному місці. Але я а навіщо? Я попрошу наших режисерів зв'язатися з кимось з народних депутатів, членів комітету податкової і митної політики. Вони нам скажуть, яка сьогодні була ситуація в комітеті. Дуже прошу, ви мені скажіть, будь ласка, коли буде на зв'язку хтось з депутатів. Це в нас телефонний дзвінок зараз. Додзвонювач? Додзвонювач? Алло. Алло, так. Ви мене чуєте? Ми вас чуємо. Добрий вечір. Так. Мене звати Олександр. Я хотів би задати питання пану поліцейському і пану митнику. В Тернопільській області на польських номерах скоїли злочин. Чи слідчий може виставити своєю постановою, виставити сторожовий лист на митницю, щоб цю машину не могли випустити з території України? А якщо не слідчий, то яким чином можна цю машину затримати на митниці? Дякую за відповідь. Дякую вам за запитання. Прошу режисерів таки дзвонити до когось з народних депутатів. Якщо є відповідь, то дуже коротенько, я думаю, до працівника поліції. Ви можете, вона може та машина втікти? Чи все, ну, тобто, чи ви десь її якось затримуєте?
Ну, слідчий повинен дати даний транспорт на засіб орієнтування, також в митні органи, і при виявленні обов'язково повинен бути затриманий. Ну, тобто, десь небезпеки в тому, що автомобіль може зникнути, немає виїхати за кордон. Тобто, тут є... Небезпека в іншому. Небезпека в тому, що якщо воно на українській реєстрації, і пан, дай Боже, щоб в нього нічого не сталося, або хтось інший запам'ятав номер автомобіля, то можна по адресу власника знайти. А так, якщо він зареєстрований на громадянина Польщі, а більше того, там зняти з обліку. Якщо ДТП і водій втік, то втопив цей автомобіль в Тернопільському озері і сам пішов додому. І шукайте вітра в полі, тому що поляк, на якого зареєстровано, 90% вам даю, що там він вже зняв себе з обліку, він вже не числиться там на ньому. От і все. Тобто тут небезпека, пане Олеже, власне в тому, що якщо втік водій після ДТП, такої автівки, ви його не можете знайти. ДТП чи будь-який злочин, даний транспортний засіб виявити, саме найосновне виявити громадян, який би керував даним транспортним засобом, дуже важко. Дуже важко. Ну, зрозуміло. Дякую. Ще раз нагадую, прошу зателефонувати до когось з народних депутатів. А за цей час прошу до ефіру ще коментарі кількох людей, які їздять на таких автівках і також відстоюють свою позицію. Відео під назвою «Бліци», якщо є можливість, дайте, будь ласка, його до ефіру. Я є звичайний підприємець, водій маловантажного автомобіля. Я хочу купити собі звичайну машину, допустимо, для своєї сім'ї, щоб виїжджати. Машину вихідного дня, як то говорять. Я обдивився інтернет, обдивився газети і так далі. Я хотів купити автомобіль спочатку українського автопрому. Я знайшов автомобіль, наприклад, такий як Devo Sense. Мені не вистачило грошей, тому що дуже висока ціна. Я подивився на німецький автопром, і я собі на його місце купив Mercedes E-класу 2005 року на фулі. Ця машина набагато краща, і виходить, наскільки це не було смішно, набагато дешевше. Тобто вигідніше купляти машини за границі, але треба, щоб було адекватне, нормальне розмитнення. Тому що машина такого класу, як я собі взяв, нас би коштувала 10-15 тисяч. Звичайний українець рядовий цього потягнути не може. По новому закону, який вийшов у 2016 році, автомобіль можна розмитнити не старше 7 років, і щоб він мав стандарт Євро 5. Такий автомобіль в Європі теж коштує гроші, від 6 тисяч не менше, плюс розмитнення, повний пакет документів десь витягне 1700 євро. І пересічний громадянин таких грошей не має, розумієте, тим більше в нас самі низькі зарплати. Ми живемо в той час, коли автомобіль вже не є розкішю, а комфортним засобом пересування. В нашій державі не кожен може дозволити собі купити дороге авто, з салону, наприклад, таке, про яке би він мріяв, тому що це коштує надзвичайно дорого. Тож я за те, щоб в нашій державі люди мали право експлуатувати авто з Європи за нормальною доступною ціною. Адже не кожен має депутатські зарплати, щоб ні в чому собі не відмовляти, але будь-який громадянин бажає їздити в комфортному новому автомобілі та відчувати, що він живе в європейській державі. Ми живемо по здирницьких законах. Владо, готуйся, ми йдемо до тебе з серйозними зверненнями. В першу чергу, ми будемо вимагати зміни в законодавчих документах Митного кодексу. Нехай кожна українська сім'я, нехай кожен українець, який хоче і заслуговує мати той автомобіль, який він може дозволити собі виключно з сімейного бюджету, він може поїхати, придбати, привезти сюди і розмитнити його виключно по європейських цінах, не по тих здирницьких, які на сьогоднішній день нам диктує влада. Службовий злочин зразу організуємо. Ми рухаємося далі, попрощалися ми з кількома гостями. Кажуть мені, що є телефонний дзвінок. Якщо ви ще на зв'язку, доброго вечора. Добрий вечір. Так, будь ласка, запитайте. Тарас, а не в Кремлі. Так, я так розумію, ви також... Алло, ви є? Алло, доброго вечора, ще раз. Напевно, зірвався телефонний дзвінок. Якщо у вас буде можливість... Телефонуйте ще раз, 25-25-97, особливо, якщо ви власник автівки на іноземній реєстрації, і у вас також є певна позиція. Мені кажуть, що дозвонилися до когось з народних депутатів, кажуть, що це пан Головко. Алло, доброго вечора. Алло. Поки що ми вас не чуємо. Алло.
Алло, добрий вечір. Доброго вечора. Ну, таки до вас додзвонилися наші колеги. Власне, скажіть, яка ситуація щодо так, позиції Южаніної, можливо? Тобто, чи вирішили щось з активістами щодо змін до митного законодавства? Ну, хочу сказати, що сьогодні були представники ініціативної групи людей, які представляють, так би мовити, везення автівок на території України з іноземною реєстрацією. І ми розглядали їхню позицію в комітеті податкової митної політики. І була десь озвучена позиція, що все-таки комітет наполягає на тому, що обов'язково автомобілі повинні розмитнюватися в Україні і ставати на українську реєстрацію. І для цього готові обговорити там чотири самі важеля. Це перше, це якби розмитнення, друге, це питання акцизу, це зменшення поставок, відповідно, може зробити його так, як для нових автомобілів, так як це було зроблено для автомобілів Євро 5. Третє питання розглянути там, звісно ж, мито і інші податкові збори для того, щоб по тих чотирьох пунктах влаштувало десь так більше влаштовувало мітингувальників, які сьогодні зібралися під стінами Верховної Ради. Хочу сказати, що протестувальники, на жаль, але вони мають точку зору взагалі, щоб нічого не платити і просто всіх узаконити автомобілі, то, звісно, на це, я думаю, комітет Верховної Ради взагалі проводить піде. Ми пропонували компромісний варіант, що розуміючи, що можна так або зробити амністію для всіх, які були ввезені, а потім заборонити абсолютно будь-яке ввезення, це як був один шлях. А другий є шлях, я думаю, системі, це дозволити автомобілі Євро 4, Євро 5 по тій самій системі, які ввозили Євро 4, Євро 3, це як зробили для автомобілів Євро 5, зменшити акциз до нових автомобілів та повернути до самогазів, ми його тоді зменшили. І це зможе, що автомобілі будуть доступні, наприклад, ті люди, які платять тим різним приватним компаніям, литовським, іншим, для того, щоб оформили ці автомобілі там 500 євро чи 800 в рік, десь там 300 в залежності, там домовляється, то просто ці кошти, щоб вони заплатили разово до бюджету, і ми отримаємо порядка мільярда доларів додатково надходжень. Ті кошти підуть до українського бюджету, за них можна виробити або різні соціальні проекти, або дороги, або що завгодно. Це десь така моя позиція. Вони цей меморандум сьогодні між представниками комітету, головою комітету Южаніно і урядом був за міністром фінансів, узгоджували для того, щоб до наступного тижня підготувати спільний законопроект, який ми більше буде влаштовувати компромісний варіант і для людей, і для позиції влади. Тобто можемо розраховувати, що наступного тижня цей законопроект буде на порядку денному? Так, я думаю, що обов'язково на наступний тиждень, так як було, цей законопроект буде вноситися в сесійну залу і через тиждень і будемо розглядати його. Ну, ми зрозуміли, можемо частково сказати, що, в принципі, дякую вам за дзвінок, що частково, в принципі, десь, напевно, пішов діалог і, в принципі, можемо сподіватися, що буде питання вирішене. Але так кажуть, що і так не від, чула також від багатьох, що хочуть взагалі нічого не платити. Так що, а про амністію чи ще щось найкомфортніше було б цим людям? Ну от, Аня, в цьому якраз от ми розмовляємо, якраз в цьому найбільша проблема. Бо більшість людей, які приїхали, там, прийшли і вимагають, які ж були і тут, в Тернополі, вони не є політиками і громадськими активістами. Вони абсолютно собі жили, в кінці кінців хотіли, так як і всі хочуть, щоб було подешевше автомобіль. Але хтось зважується на це, хтось не зважується. Зважились і отут тук-тук, і політика прийшла до них, коли почали притискати. Дуже шкода, насправді мені дуже шкода, що люди вимагають, просто давайте легалізуйте нас. Мені шкода, якщо ми всі разом будемо вимагати, що знизьте тариф, знизьте розмитнення і все остальне, щоб вони були дешевші, тоді, тільки тоді ми зможемо перебороти це.
І не буде квоти олігархів. Тому що це байдуже. Не треба придумувати, ну, там, є законопроекти 2, 3, 4, 5. Давайте подивимося, не видумайте велосипед, як в Європі. В Європі 500, ну, давайте ми будемо платити 500. Ну не можна ж. Ну, але просто бачите, законопроект вже один лежить більше року, так? Ще скільки це питання піднімається. І, власне, політичний момент ми можемо, ну, тобто, може, там запитаю пана Івана, от я думаю, що ви бачите цьому якийсь політичний момент щодо того, можливо, і власники, так? Можливо, в нас є, так, чи Богдан ми згадаємо, чи ще щось, якийсь політичний інтерес, чи ми чекаємо до виборів, щоб також такий законопроект прийняти, тому що це ж, я думаю, владі дуже великий плюс зараз буде за таке спільне узгодження, і ми там догодили, митникам ніби добре, і поліції спокійніше. І це, як на мене, в принципі, ідеальне рішення, яке мало би всі сторони задовольнити. Яке? Тобто, ну, легалізація якимось чином, щоб... Ну, дивіться, почекайте, давайте, так, Михайло тільки що сказав. Тиждень, так, на слідуючий тиждень, ми зараз вже спати не лягаємо. Ми зараз з паном Іваном мусимо скоренько їхати на митницю, щоб за той тиждень притягнути собі ще по одному автомобілю, бо його через тиждень легалізують. Правильно? Це чесно? Дивіться, тут якраз, в цьому і проблема найбільша, Аня. Проблема в тому, що з одного боку, трошки нечесно до мене, відносно, який заплатив 8 тисяч доларів. Ще не було першого цього закону про що говорив митник. Зараз заплатили дуже величезні кошти. Тоді багато людей так заплатили. От коли митниця відзвітовує і каже, які ми великі кошти взяли, то ви скажіть, що в минулому ви ще більші брали, бо ще було більше мито. І ми будемо доходити до того, що якщо ми будемо тисячі автомобілів по 500 доларів розмитнювати і 10 автомобілів по 5 тисяч, то буде одне і те саме. Ви передбачаєте, якщо зараз ведуться ці обговорення, вже сказали, що ми йдемо десь на компроміс, то зараз ще більше машин може заїхати. Вони і так заїдуть. Це так чи інакше, вони все одно заїдуть. Ну, так в світі тенденція до того, що бляшанок стає в кожному місті все більше і більше. Давайте ще послухаємо один телефонний дзвіночок і будемо мати ще кілька хвилин. Доброго вечора. Добрий вечір. Так. Звати Тарас, дуже шкода, що такі податки вже втекли. У мене є такі питання було до них конкретніше. Вони спочатку не ведуть порядок в своєму місті, а саме, наприклад, тролейбусом, який їздить без страхових полісів, якщо стоїться ДТП, то потім людина мусить подавати цивільний позов, відшкодування жодного немає. І ще хотів сказати, що декілька поліцейських, які патрулюють наше місто, в приватному своєму житті теж їздять на польських автомобілях і сміються з тих людей, які їздять, коли вони їх зупиняють, але самі такі самі не є. Якщо ну так, ми також, пан Ігор, мав таке спостереження. Передамо ми запитання щодо, власне, багато таксистів також так їде, і громадський транспорт, можливо, бачите, кажуть, що везли. От дивіться, от проблема якраз от політики. Ну, от політика йде. От в нас завжди, так як ви, Аня, ви дуже добре замітили, ви молодець, ви гарний журналіст. В нас завжди до виборів, до Пасхи, до цвинтаря, до чогось має робити. Не для людини, а до чогось. Нас, поки не прийде 1000 чоловік під Верховну Раду, нас нічого не було такої проблеми. У нас не було вбивств, які не можуть розслідувати, бо не можуть знайти на польських бляхах. Може в нас не були проблеми, що люди не можуть купити того автомобіля? У нас проблеми з роботою в Тернопільській області. У нас проблеми з роботою, вона немає. От хоче людина займатися, їздити на таксі. Та звичайно, що він піде і купить собі за 1000 доларів Opel Ascona там, чи які там ще, і буде займатися цим. Тому що йому треба годувати сім'ю. Держава не забезпечує зараз. Зрозуміло. Ну, ще хочу запитати, власне, для вас, пане Іване, як адвоката. Чи до вас не було таких, ну, можливо, очікуєте теж якихось певних звернень, чи ще не було звернень? Тому що був прецедент, так, коли 420 тисяч гривень заплатили, так, чи навіть ще більше. І це не буде, чи не буде для судової практики? Тому що, ну, чому активізувати? Звалися всі, тому що, власне, був такий судовий прецедент, і зараз думають, що в принципі може бути ще більше таких рішень, і, ну, прийдеться авто віддавати і гроші сплачувати. Тобто, що, власне, активізація не через те, що всім боляче, і всі думають, ай-яй-яй, а тому, що вже було таке, був такий судовий прецедент. Не, воно почалося більш активні дії, почалося, на мою думку, якщо відслідковувати цей процес в хронології, то після того, коли президент висловив своє бачення, що треба
більш жорсткіше ставитися до таких транспортних засобів і їх водіїв. Так, це було в травні, і вже відтоді всі почали рухатися, створювати громадські організації. Ну, з цього приводу я зустрічав таку судову практику, до речі, вона вже доволі серйозна. Це ще не є, скажімо, судовий прецедент, бо у нас рахується, коли Верховний суд розглянув питання, прийняв рішення якусь свою правову позицію. Але Вищий адміністративний суд приймав таке рішення. На моїй пам'яті, я пригадую, було рішення, де там стояла сума, якщо я пригадую правильно, 932 тисячі. Митне законодавство і порушення митних правил передбачає за порушення митних правил конфіскація транспортного засобу плюс ще раз його оплата. Тобто, якщо враховуємо, там автомобіль коштує, грубо кажучи, там $10,000 в Польщі, то наші митники його порахують не за $10,000, а порахують його за $20,000, тому що в нас йде не по факту наявного транспортного засобу. Ага, так як вони собі засобу. Придумали? Як ви собі ні, вони не придумали, ні, вони оцінили. Мають спеціальний журнал, в якому вони чітко визначать вам вартість автомобіля і поставлять його потім в подвійному розмірі. Так, ви зараз продовжите, але ми послухаємо ще телефонний дзвіночок, і я прошу режисерів продовжити мені на кілька хвилин ще ефір, будь ласка. Послухаємо дзвінок. Доброго вечора. Доброго вечора. Алло. Так, будь ласка. Добрий вечір. Так. От ви зараз підняли оце важливе питання. Чому люди все-таки зібралися на Майдані Незалежності в Києві? Чого вони приїхали? Вони нічого абсолютно не хочуть нового знайти. Вони тільки хочуть, щоб, значить, розмитнення було так, як в Європі. Всього-навсього. І то Верховна Рада повинна це прийняти і узаконити. Якщо ми перейшли в Європу і йдемо в Європу, то значить повинні бути такі такси. На тим чинець. І всі питання будуть зняті. І не будуть люди туди їздити і щось вимагати. Дякую. Дякую вам за... Ну, абсолютно правильно чоловік підмітив. Якщо так, то я за. Але що ж робити з тими, які увезені? Ми говорили про політику, так? Я дуже обережно ставлюся до політики і до політиків, зокрема, тому що це, знаєте, як трясовина, хто туди попав, все, пропав. Ну, можливо, не всі, але більшість. Так от, я вам скажу одне правило, яке придумав не я, а придумали ще до мене давно і тисячу років тому. Найбільша політика і в світі керує його величність шекель. Це означає, що в першу чергу повинна бути економіка, а потім вже політика, тому що це є база, потім надбудова. А проблема, знову ж таки, в чому? Я згідний. Люди не мають грошей. Ні, справа не в тому. Справа навіть в тих бляхах. От перекрили дорогу і таке інше. За що ми стояли на Майдані? На то, щоб ми, кожен з нас, дивилися на нашу державу з державницької позиції. Хіба це державницька позиція узаконити чи амністувати, чи як ви хочете, в оці 20-річні машини? Ні. Європа, світ відмовляється, забороняють в'їзд на територію там дізелів і таке інше. Ми розуміємо, що потім треба за наш кошт, ні, за продуктів так, справа в іншому. Утилізувати, так? Повинне, ні. До чого я веду бесіду про економіку? Повинна бути вигода. Мені вигідно купити автомобіль новий, чи мені вигідно купити євробляху? А щоб я купив автомобіль новий, то цей Ланос має коштувати $2,500. От в чому проблема. Ну, це... І в мене вибір. Я беру новенький з салону, пахне автомобіль за $2,500, чи за $2,500 25-річний BMW, так? Так. Абсолютно правильно. Людина повинна, треба розуміти одне, людина повинна мати вибір, про це, що я говорю. Я проти того, щоб мені хтось там з чиновників, після того, коли Васадзе прийшов з чемоданом грошей і дав їм, щоб вони не далі, хай буде лобі, хай буде ВАЗ, хай буде Ланос, самі їздять на Ланосах. Щось я не бачив, патрульна поліція виїхала в нас на чому? На Міцубісі і на Тойотах, а ми, ви їздите на Ланосах. Не треба нам ланосів, дякую, отак хватає вже ланосів. Хочемо ми, а як захочу їх, ланос куплю. От треба було б мені, колись батько живий мій був, хотів дуже нового Жигуля. Ну пішли купили нового Жигуля, бо він дуже хотів його, але був вибір. А тепер ми не маємо можливості, тому що є якісь постійно обмеження. Не треба обмежувати, має керувати цим ринок і здоровий глузд. Так.
Все, більше нічого. Все остальне. Чим більше зарегульовувати ринок, тим дорожче буде якийсь китайський автомобіль нас коштувати 15 тисяч, чи там Нива 10 тисяч доларів коштує. Ну, побійтесь Бога. Скажіть, люди, будь ласка, знаєте, в чому проблема? От ми з вами зробили собі зараз підприємство, яке називається Тернопіль Автопром. І ми могли б зараз відкрити собі лінію по складанню опелів. Так? Ну, хіба би Порошенко був би нашим дядьком? От, власне, я зрозуміла, бачите, чому як ми відійшли до зовсім іншої... Бо це воно так є, Аня. Це так, лобі. Власне, корінь проблеми. От, так, от тут я, і корінь. Я погоджуюся. Зніміть що, корінь і не будуть наслідки. Ну, але поки що цим, власне, десь законопроектом спільним узгодженим, я думаю, що можна буде щось вирішити, але велика... Ну, хоча б, щоб не було, щоб пікетувальників не було. Ніц не буде. Ань, послухайте, я розумію, але... Ну, просто ж, дивіться. От є, прийшло 10 автомобілів, приїхав. Перекрили Грушевського. Завтра пів Києва перекриють. Так. Амністували. Так? І далі не знижуємо ні акциз, ні мит. Не знижуємо. Нагнали 100 автомобілів через рік. Знову амністували. Через, ще через рік 1000. Ну що ми будемо кожен рік перекривати Грушевського, товкти в барабани? Чи може раз знизимо? Але питання в мене є, і тоді, коли я з хлопцями з Євросили говорив, я питав, хлопці, а ви згодні з тим, що вам треба буде вивезти свої автомобілі і ввезти, чи тут їх розмитнити і вже? Розмитнити. Вони казали, згодні. Я теж за тоді них. Я за те, щоб вони розмитнили свої по нормальному тарифу, а не знати, скільки. По-драконівському. Да. Ну, значить, суть в тому, що не вирішувати, що робити з ними, а, в принципі, знизити мито, і тоді ще є одна причина, в чому там суть. Дуже справа в тому, що це з повітря заробіток держави грошей. З повітря. Ну, ясно. Гроші заробляються роботою, а не з повітря. Заклали в бюджет, що скільки треба ми отримаємо фабрики, з митниці. Треба фабрики, заводи відкривати, щось нове робити, нові технології. Люди Теслу придумують, а ми 20-річні BMW обговорюємо. Ну, про що ми ведемо? Ну, ми будемо бачити, як будуть розвиватися події, якщо за тиждень таки десь законопроект буде готовий, можливо, проголосований. Але я думаю, що тоді люди, які не купили таку автівку або купили Ланос, прийдуть під Верховну Раду і скажуть, а що ж ви так з нами несправедливо вчинили? Так? От скажу, і чому що я тут трошки тепер... несправедливо до мене і трошки так, несправедливо до тих людей, які зараз ловлять на польських номерах. Тому що я хотіла, але не встигла, не змогла і передумала купувати таку машину. І тепер я теж буду обурена. Чому я не встигла, якщо щось буде таке. Ви маєте можливість тиждень часу, ми ж договорились. Ми зараз всі сідаємо в мою машину і їдемо, значить, завтра відміняєте ефір. Їдемо купувати машини. Ну, я думаю, що багато хто буде стежити за цим законопроектом, за його розвитком і таким, можливо, зробить. Бачите, ми комусь подали ідею. Ну, я вам дякую за обговорення. Я думаю, що дякую глядачам за те, що дивилися, за те, що телефонували. Вибачте, що ми багато дзвінків не могли прийняти, тому що були в нас прямі включення з Києвом сьогодні. Будемо до теми, напевно, повертатися, коли вже буде якийсь закон проголосований. Дякую за довіру. Ну, все добре. Зустрінемося в п'ятницю. До побачення.